Дочекалися. Міжнародний суд ООН у Газі розпочав розглядати позов України проти Росії. Українська делегація на чолі із заступницею міністра закордонних справ Оленою Зеркаль просить міжнародних арбітрів застосувати проти Росії тимчасові заходи до розгляду справи по суті. У своїй заяві офіційний Київ стверджує, що саме Москва фінансує та підтримує донецьких та луганських бойовиків і групу «Харківські партизани». У позові Україна називає конкретні прізвища спонсорів тероризму. Це російський міністр оборони Шойгу, Жириновський, Зюганов та Миронов. Також офіційний Київ вимагає компенсації всім постраждалим через російську терористичну діяльність. Мова йде про мешканців Волновахи, Маріуполя, Краматорська та Харкова, а також про родичів загиблих пасажирів рейсу MH17. Окремий величезний блок претензій стосується кримських татар та анексованого Росією українського півострова. Україна наполягає на тому, що Кремль має відповісти за систематичну дискримінацію і переслідування кримських татар та етнічних українців. Розгляд справи цього тижня відбуватиметься у два раунди – 6 та 8 березня. На слуханнях виступатиме українська сторона, 7 та 9 – кремлівська. На прийняття рішення міжнародному суду може знадобитися від кількох тижнів до кількох місяців. І лише після цього може розпочатися розгляд справи по суті. Нагадаю, раніше цей суд уже визнавав анексію Криму міжнародним збройним конфліктом. І саме після цього Росія відмовилась від участі у Римському статуті Міжнародного кримінального суду. Російська Федерація вирішила вторгнутися в Україну із застосуванням військової сили, підтримувати незаконні угруповання, які здійснюють акти тероризму на українській землі, порушувати права мільйонів українських громадян, зокрема, для багатьох із них право на життя.